Історія у Кубі. У Києві створили музей артефактів війни. Це онлайн-платформа, де понад 300 предметів розповідають історію людей, родин чи населених пунктів. Волонтери організували експедиції Україною, щоб назбирати якомога більше фрагментів, що стали арт-об'єктами. Про проєкт і те, як він допомагає перемагати, дивіться на нашому сюжеті. Мирослава Лінська з Київщини плаче, коли згадує історію Куба, де залита гільза та пучок лаванди, що символізують її працю, яку вщент знищили окупанти. Наша територія – це десь гектар землі і на всіх полях, і де саме кав'ярня, будинок, ми недалеко живемо, там базувалися російські військові. Ми 2 тижні були в окупації. І коли військові поставили вже КП і взагалі вже почали агресивно себе вести, ми мали виїжджати. Але ми повернулися за тиждень після окупації, тому що ми не могли просто це все лишити. Жінка згадує, що після повернення до Димира на Київщині побачила вщент знищені російськими військовими поле лаванди та викрадений весь інвентар. Відновити свою справу допомогли небайдужі люди. Понад 300 історій людей, життя яких змінила війна, зібрали працівники та засновники музею фрагментів війни. Маріуполь, Харків, Дніпропетровщина та Київщина. Географія охоплює майже всі регіони України, кажуть музейники. Аби зафіксувати злочинні дії росіян, керівники музею вирішили перетворити фрагменти життя українців в арт-об'єкти. Фактично, наша задача виявилася у тому, щоб фіксувати і знаходити історії, котрі ми, скоріш за все, ніколи не почуємо і не побачимо. Ми хотіли показати, проявити таким світлом проєкту, що реально відбувається в Україні і чому це дійсно трагедія і геноцид. Кожна історія має свій символ – артефакт. Телефонний циферблат, шматок стіни будинку, що покинули, брелок з ошейника домашнього улюбленця, провідники до історій. За словами співзасновниці музею Тетяни Фікс, для того, щоб артефакти не постраждали, їх зафіксували у кубі з епоксидної смоли. Один з таких кубів привезли з Салтівки. Ми зустріли жінку, яка приїжджає, яка жила з чоловіком на Салтівці, в них була квартира. Звичайно, що не квартири вже нема, будинку практично нема, але вона приїжджає туди кожного дня, щоб годувати собак, які колись до них прибились. Чоловік помер, але вона приїжджає годувати собак, і це фактично єдине, що залишилось з їхньої квартири. Пані Тетяна каже, що для неї найболючіша історія пов'язана з кубом, де зберігається борошно. Його передали волонтери з Запорізької області. Історія цієї муки в тому, що діти в Запорізькій області в селі залишились вдома, мама поїхала по справам в інше там селище чи в Запоріжжя. Окупація прийшла туди дуже швидко, буквально за годину, і діти залишились самі. Вони постидалися попросити їжу в сусідів чи ще в когось, і тому декілька тижнів вони їли цю муку і пили воду. Організатори музею частину артефактів віддають для експозицій іншим закладам Києва. З таких арт-об'єктів у Національному художньому музеї України створили першу виставку, що відбудеться вже в 20-х числах квітня. За кожен артефакт можна перейти на сайт, почитати історію, ознайомитися з нею. І найголовніше, що ми поєднали арт з благодійністю. Кожен з цих артефактів можна купити зараз на нашому сайті. Також через тиждень це буде вже акціон. Всі кошти від продажу арт-об'єктів співзасновники музею перераховують асоціаціям «Азовсталь Фемелі» та «Супорт Азов». Саме ці фонди передали музейникам понад 30 артефактів. Один із них – ключ, що мав при собі захисник Маріуполя Ілля Самойленко. Ірина Прокопишин, новини «Правда тут».